Інформаційний портал «Золочів.нет» представляє ситуаційну комедію «Кумові джоли». Отож, знайомтесь. Стевко кум ще той артист, він до жартів має хист. Тільки щось не так стається, за порадою до кума мчиться. Словом гостра, з перцем в серці, кума жінка. Галька зветься, всі новини в селі знає, Стевка міцно у руках тримає. Ох, і змучився я. Ти що робиш, уже змучився? Та як що, ходив бджіл годувати, насипав їм цукру. Та з тими твоїми бджолами ти вже почав цукор з хати виносити. Цукор нині дорогий. Та чого ти заводишся? Бджоли теж хочуть їсти. Таке сонечко вийшло. Вже весна. Будем того року сидити город? Бо що здоров'я вже не те? Ой, та де, чоловіче, певно не будем, здоров'я нема. Ну, хіба там горох, цибулю, кабачок, часник, може там огірків, буряка, там ще з пару сотків бульби. А так, та де, ні, здоров'я нема, що?